Андрія і Володимира, які сьогодні проважають нам цю останню путь до Царства Божого. Дорогі мої співбратці священники, священнослужителі, дорогі люди Божі, які зібралися на цю молитву, щоб вшанувати пам'ять тих двох героїв України, які сьогодні віддаємо в руки Божі. Важко підібрати слова, щоб зрозуміти, прийняти те, що відбувається. Важко прийняти те, що в 21 віці в самому серці Європи ми переживаємо таку трагедію, якою є війна, коли Російська Федерація, держава дияволу, приходить в нашу землю і вбиває. Але ми є людьми віруючими. Ми знаємо, що якщо Бог з нами, то хто проти нас? Ми знаємо, що в цьому стражданні, в цьому бою, в цій смерті наших захисників, наших героїв, Андрія, Володимира, яких сьогодні віддаємо кожного серцю, Бог дає нам надію. Ця смерть не буде марною. Ця смерть тих двох захисників, тих двох героїв принесе свій плід. І сьогодні коли молимося за них, коли віддаємо їх Божому милосердю, коли молимося, що Господь прийняв їх до радості вічного світла, щоб вони перебували там, де прагнули бути ціле своє життя, за що віддали своє життя, щоб наше життя було в безпеці, щоб ми могли жити, молитися, щоб ми могли розвивати все те, що Бог нам дає. Тому, молячи сьогодні за них, ми маємо велику відповідальність перед ними, перед їхніми близькими, щоб не змарнувати цього їхнього дару, цієї жертви життя, яку вони склали. Це дуже важко, особливо батькам, дітям, найближчим особам, які кохали їх, яких вони кохали. Але в стражданні ми бачимо навіть нашого Господа Ісуса, який помирає на хресті, щоб без любові рятувати нас від сатани, від гріха. Тож просимо сьогодні нашого милосердного Бога, щоб прийняв до себе там, де нема вже ні страждання, ні смерті, немає жодної війни, немає жодного страху. Там, де є тільки Бог, де є любов, де є радість, прийняв наших мучеників Андрія, Володимира, щоб вони могли прийняти нагороду, яку заслужили, найвищу нагороду, яка є перебувати в присутності Бога. Хай ця наша молитва буде нашим обов'язком не тільки сьогодні, коли проважаємо їх в цю останню путь. Але пам'ятаємо про них, молімося за них. Пам'ятаємо, що це наш обов'язок перед ними, щоб їх оточувати молитвою, щоб молитися за їх близьких, допомагати їм, особливо зараз, в ці важкі хвилини, щоб пережити цю трагедію. Пам'ятаємо, що наша країна зараз справді потребує дуже великої молитви, щоб протистояти злу і сатані, яка війшла на нашу землю. І це все є можливе. Якщо справді, як віруючі люди, будемо проникнуті молитвою, будемо жити Богом, будемо старатися, щоб все, що робимо, було в ім'я Боже. І це, що сьогодні відбувається в нашій країні, воно також відбувається в ім'я Боже. Бог з нами, Бог нас не покинув. Бог нам допоможе подавати і це зло, подавати і прогнати з нашої землі і цього диявола. Бог вже в дуже короткому часі проявить свою славу, і ми будемо цього свідками. Наше завдання зараз – молитись, довіряти Богові і не падати духом, навіть якщо несемо такі великі жертви, як смерть наших найближчих, коханих нам людей. Нехай Воскресший Господь нам допоможе, особливо зараз, пережити цю трагедію, цей біль, смерть Володимира, смерть Андрія. Нехай Воскресший Господь проникає в наші серця своїм світлом.
Dzięki z nami możemy to przeżyć. Dzięki w nią je nasze majątnie. Dzięki z nami możemy dojść do sprawnej premowy, Bożej premowy. Chrystus Woskresy.